ДСНСники отримали заявку від місцевих про підрив худоби на полі. Це одна з легенд, яку відпрацьовують чернігівські рятувальники. Знайти, ідентифікувати, знешкодити та знищити вибухонебезпечний предмет – основні завдання, які стоять перед надзвичайниками в таких випадках. Відпрацювати навички та освіжити і покращити свої знання в рамках спеціальних занять мають нагоду 12 чернігівських піротехніків. 14 січня розпочалися триденні заняття з представниками благодійної організації «Повернись живим» з особовим складом групи піротехнічних робіт та підводного розмінування, аварійно-рятувальна зона спеціального призначення управління Чернігівської області. Захід проходить у рамках обміну досвіду між представниками двох організацій по проведенню гуманітарного розмінування на звільнених територіях Донецької та Луганських областей. Основне завдання занять – забезпечити оперативність та впевненість дій і виключити можливі недоліки в роботі чернігівських піротехніків, які регулярно працюють в зоні проведення ООС на ротаційній основі. Наш підрозділ постійно залучається до виконання завдань по гуманітарному розмінуванню на звільнених територіях Донецької та Луганських областей у складі об'єднаних сил. Представники благодійного фонду проводять подібні заняття з 2014 року. Вони включають теоретичну частину та практичний блок, де рятувальники можуть застосувати свої знання в умовах, наближених до реальних. Рятувальники практично відпрацьовують питання дії піротехнічного розрахунку під час пошуку невідомого встановленого пристрою, а також надання невідкладної допомоги постраждалому у разі підриву на невідомому вибуховому пристрої. Рятувальники нагадують, що сучасні боєприпаси та вибухонебезпечні предмети часів минулих воєн є небезпечними, та закликають громадян не робити жодних дій з невідомими предметами та при їх виявленні одразу телефонувати 101 або 102.